Всім привіт із сонячного Таїланду. І в цьому відео ми розглянемо всі основні пляжі, які є на Пхукеті. Ну а розпочати я вирішив з самої південної частини острова Пхукет. Я приїхав на пляж Найхарн. Такий от вхід. Ну, слухайте, в першу чергу, що хочу сказати, це що мені кинулося, що тут порівняно зі всіма остальними пляжами, де я був, досить такі великі хвилі. Не те, щоб аж прям дуже великі, але порівняно зі всіма остальними набагато більші. Сам пляж, до речі, виглядає набагато менше, ніж Патон, той самий, або Карон. Він такий досить маленький. Зараз пройдемося. Ну і вода тут досить чистіша, ніж на Патонгу. Ну і станом на 9:30 тут людей вже досить багато. Тобто такий досить популярний пляж, як виявилося. Ну і ще така основна відмінність, яку я замітив порівняно з іншими, порівняно з пляжем Патонг, що тут немає таких окремих відокремлених частин, таких огороджених, знаєте, довкола моря, де конкретно лише ти можеш плавати. Але рекомендовано плавати лише там, де є ось ці червоно-жовті прапорці, де написано, що swim here, тобто плавай тут. Тому що саме такі зони, вони є власне під наглядом. Ми прийшли з вами з тієї сторони пляжу, всього його пройшли. Саме цікаво, в другому кінці пляжу, тут серед моря, точніше от є така дивна затока. Непонятна історія. Типу ось тут йде море, ось тут є якийсь такий канава, я не знаю, таке враження, як це штучно створено. І вона йде аж туди. Для чого? До речі, на рахунок піску. Пісок без камінчиків, без ракушків. Не є дуже аж такий мілкий і не є аж... Він такий білий, але не настільки білий, як ми бачили його, скажімо так, на Майя Бей. Ну, з іншої сторони, там і плавати не можна. Тож, сет з 2 лежаків і 1 зонтом коштує 200 бат. Загалом на цьому пляжі ви також можете придбати воду, кокос, фрукти деякі, але немає тут того так аж дуже багато. Такі палатки, що щось продають, вони є лише от навпроти там, де є лежаки. І що ще би варто відмітити, що сама зона, вона в принципі така трошки відокремлена від цього остального, тобто ти далеко від всієї остальної, так скажімо, цивілізації, якщо це можна так сказати. Тому що, по-перше, ти в самій південній практично точці, вона така захована і тут і немає навпроти там якихось магазинів або ще чогось. Єдине щось
отакі палатки, які щось вам продають. В принципі, мабуть, цього достатньо буде для відпочинку. До речі, я трішки помилився, сказав, що тут немає, що воно далеко від цивілізації, типу того, що тут ось з іншої сторони, там де я заходив на цей пляж, в принципі, якщо вийти з нього, пройтися в глибину, по-перше, тут ти в такому ліску схований, що дуже зручно, ти в тіньку. А по-друге, тут люди все-таки понастроювали цілу кучу палаток, понаставили і такий зробили фактично повноцінний ринок для людей, які тут віддихають. По ідеї, все, що є, можеш купити. Тож таке досить коротке заключення по цьому пляжу. Я думаю, що цей пляж піде для тих, хто любить більше такі хвилі сильніші. Зараз, до речі, високий сезон і там є все одно хвилі. Тобто не характерно загалом для всіх остальних пляжів, як по мені на Пхукеті високий сезон, щоб були хвилі, але тут вони є. Причому зараз сонячна, хороша погода, не було ні шторму, нічого, і там все одно є хвилі. На рахунок моря, море чисте, людей багато, лежаки 200 бат сет. І в принципі тут також ви можете знайти де що перекусити і що випити. Також тут поставили, так як я вже показував, такий ринок. Також тут поряд є таке озерце. І взагалом тут така досить гарна природа. Я замітив, що люди тут досить часто бігають, займаються спортом. Ну, на мою думку, сюди, виходить, приїжджають люди більш за таким розміреним відпочинком. Типу, їм не треба шумних тусовок, їм не потрібно великої кількості розваг і так далі. До речі, я не бачив, що пропонувалися якісь морські розваги на цьому пляжі. Ще один такий нюанс. По дорозі до всіх наступних пляжів я зупинився на такий оглядовий майданчик, який називається Caron Viewpoint. І звідси має бути дуже хороший вид на ті пляжі, які ми з вами зараз підемо. І ось звідси якраз дуже добре видно, що от сюди підемо ми зараз. Наш наступний пляж це є Катаной, потім наступний є Ката. І такий самий великий, в самому кінці, звідси, який ми бачимо, це є пляж Карон. Ці всі пляжі ми з вами ще зараз відвідаємо. Ну а я вже тим часом дістався до наступного чергового пляжу, який називається Катаной Біч. Відразу при вході нас зустрічають те, що є всякі морські розваги. Парасейлінг 1800, вейкбордінг, банана-бот. О, також можна на рибалку. Персональні тури, а також на джетські. Ну, пляж виглядає таким досить також комфортним, маленьким. Не знаю, чомусь він мені на перше відчуття комфортніший, як пляж Нехтарн. Не знаю чому, але він такий компактніший, ти зайшов, тут є також лежаки. І вода дуже такого гарного прозорого кольору. Тож я думаю, тут ми і поплаваємо. До речі, пісочок тут ось такий, він без ракушок, досить комфортний. І насправді він такий, що без окулярів на нього тяжко дивитися. Загалом дуже такий білий виглядає. Ну а ми йдемо в цю прекрасну воду. Вода тепла, тепленька і дуже прозора. До речі, не можу сказати, що тут аж досить так мілко, тож я буквально пройшов скільки від берега метрів
мабуть, 10, менше, от позаду скільки є. І мені вже тут по факту от по груди. Треба бути акуратним, щоб я не намочив камеру все-таки. Ну, вода тут хороша, тепла, прозора. До речі, блін, ну майже не гірше, ніж на Колані. Єдине, що тут прямо зараз дуже багато людей. Так, блін, і на Колані, якщо ти їдеш, то і там, в принципі, коли багато людей приїздить, так і там багато людей. Ну не знаю. Катаной мені поки що дуже подобається. Зараз ще підемо, знаємо вартість лежаків, хоча я думаю, що вони також тут і будуть коштувати порядка 200 бат. От. Ну, блін, тут реально круто, Катаной прям мені сподобався. Ще хотів показати ось такий прекрасний вигляд на пляж Катаной. Насправді ми з вами були десь за тими лодками, десь там плавали. І якщо пройти його весь до кінця, в цю сторону, секунду, ось так. Тут є такі камні, а попід камнями отут є палаточка одна, де ви можете сховатися від сонця, взяти свіжий кокос або якийсь фреш, передихнути від сонця і насолодитися таким видом. До речі, тут, так як почти на всіх пляжах на Пхукеті, вам прямо на пляжу можуть зробити масаж, наростити волосся, можете придбати шейк, кокос і так далі. Все, вже добрався на черговий пляж нашого огляду, він називається Ката. Ну, з першого погляду тут людей ще більше, ніж на Катаной. Хоча Катаной вроді якби маленький пляж, цей мав бути більший, але тут людей ще більше. Тут велика кількість людей, дуже велика кількість дітей. Я так зрозумів, що тут дуже пологий захід в воду, того тут така кількість сімей з дітьми. Ну, дуже багато людей. І це пісочок такий самий, як на Катаной. Гарний, біленький, чистенький, м'ягенький. Вода ідеально прозора, гарна, чиста. Ну і людей, відповідно, тут досить багато, дуже-дуже багато. Ось тут це є зона для джет-скі, і тут, відповідно, люди не плавають, там огороджена зона, де люди можуть плавати, і звідси видно, що там дуже велика кількість людей. Так само і в тій стороні. Давайте зараз глянемо тут також, мабуть, яка вартість лежаків і що тут ще є ззаду цього пляжу. Так як і на всіх пляжах, масаж прямо на пляжу. Ну і дивіться, попри ось є сам пляж там, попри сам пляж, отут є ціла куча макашниць, де ви можете як якісь шпажки, шашлички купити, так і фреші смузі, так і кокоси. Тож 200 бат коштує лежак і зонтик, так як і по всіх пляжах Пхукету. Так зрозумів, що це нема змісту навіть і питатися. Що може не вистачати, наприклад, таким пляжам на Пхукеті, щоб вони були вже там 100% ідеальними, типу на 5 з 5, я не знаю. Мабуть, душових кабінок я ніде майже не зустрічав, по всьому Пхукеті на всіх пляжах. Передіваючих кімнат також я тут ніде не бачив. Це такі
Вроді як дрібниці, але коли ти вже привикаєш, що ти це маєш на пляжах Європи, то частково тут цього не вистачає. Ну, вода теж дуже крутого кольору. Вода прям супер класно. Зараз трошки вже будемо перебиратися на чергову локацію, на пляж Карон, але що хотів сказати, що я не знаю, бачачи цей пляж, цей колір води, бачачи пляж, який був на Колані, яка там була вода, я просто не знаю, типу це вже є крута ідеальна вода. Якщо, типу вона максимально прозора, вона є дуже комфортна, вона є тепла. А от що тоді чекає на Семіланах, ну типу, я не знаю, по картинках це виглядає прям взагалі щось нереальне. До речі, мене чекає ще також екскурсія на Семілани, тож обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі і ви могли також побачити цей тур. Я трошки відійшов. Дивіться, ми були там на самому початку, в самому кінці. Спочатку там було дуже багато людей в зоні для купання. Я не знаю, я пройшовся по цьому пляжу вздовж. І от тут є ще одна зона, де люди можуть в принципі плавати. І тут же не так багато людей. Чи то люди сюди не доходять? Я не знаю. Ну нічим не відрізняється, вода така сама. Все ідеально чисто, все ідеально гарно, а людей тут набагато менше. Типу, з чим це пов'язано, я не знаю. Ну, такий факт на замітку, ліпше пройтися трошки далі по пляжу самому Ката, і тут може бути набагато комфортніша зона для плавання, тому що тут менше людей. Ось так виглядає пляж Ката. Насправді дуже хороший, довгий такий пляж, ну, більше порівняно з Катаною. Водичка гарна, чиста, прозора. Вхід пологий, що досить зручно для купання виходить з дітьми. І не знаю, а ми вирушаємо до наступного пляжу, пляж Карон. Я вже дістався до пляжу Карон, тож йдемо зробимо огляд на цей пляж. Сам пляж Карон, він є досить довгий, його протяжність складає там трошки більше 3 кілометрів. Попри сам пляж, в принципі, є така досить гарна алейка, якою можна прогулюватися. І десь посередині самого пляжу нас зустрічає досить один такий цікавий меморіал, зараз вам його покажу. Ну і власне це те, що я вам хотів показати, це він знаходиться орієнтовно посередині самого пляжу Карон. І це є меморіал пам'яті жертвам, які загинули під час цунамі 2004 року. До речі, на рахунок цих подій був відтворений фільм на реальних подіях. Дуже цікава голлівудська кінострічка є. Якщо я не помиляюся, вона називається «Неможливе». Я дивився, мені дуже сподобався цей фільм. До речі, хто його бачив, можете писати в коменти, скажіть, як він вам. Так як я вже говорив, він дуже довгий, цей пляж. І людей насправді немає так багато всіх в одному місці, хоча там, де шезлонги, мабуть, все-таки багато. Тут, в принципі, просто, мабуть, через те, що плавати заборонено, того і людей нема. Та ні, я помилявся, людей все-таки тут дуже багато. Вода орієнтовно така сама. Ну, мабуть, ні. Мені, мабуть, на Каті вода якась була більш прозора. Хоча, можливо, вже так і здається, я не знаю. Чи на рахунок приливів і відливів, це явище відбувається, хто не знає, двічі на день. Це є досить цікавий нюанс, того що тут й море деколи так далеко відходить, що стає дуже мілко і потім дуже різко воно може і так само приходити. Приблизно відходить вода на 2,5 метра в глибина, тобто воно дуже відчутно. Рекомендую вам завантажити якийсь додаток, який буде показувати, коли йде прилив, коли йде відлив, і на рахунок, і на це теж орієнтуватися.
Що ще варто звертати увагу, що все-таки бажано плавати там, де є жовто-червоні оці прапорці, там де написано «плавайте тут», того що також створюються дуже сильні такі підводні течії, які вас тягнуть назад, і тоді дуже тяжко виплисти, в принципі. Це теж може бути небезпечним. Та ні, такі на Кароні вода точно така сама гарненька, чистенька, як і на Каті, і на Катаной. До речі, на цьому пляжу мала би бути ще одна така цікава особливість, така як ненагрівання піску. Якщо ми були на Каті і на Кароні, то цей пісок був настільки гарячий, що на нього не можна було наступити, то тут, в полудень, в сонцепік, я спокійно можу ходити по піску. Тобто він є теплий, але не такий, як розжарена сковорода. Насправді це пояснюється тим, що в цьому піску є велика кількість кварцу. І оце, що багато людей розказують, що він такий, як по снігу йдеш і піскає, він ніби піщить. Я зараз попробую вам включити це, показати, чи ви почуєте, чи ні, не знаю, але спробуємо. Сам пісочок, так як я казав, він такий хрусткий, він трошки інакший. Прям чути, як він рипає. Надіюсь, це було чути. Так от, і це ще додатково створює такий ефект, якби ти йдеш, не знаю, по якомусь такому крохмалу. Прикольно, мені тут пісочок найбільше поки що подобається зі всіх пляжів. До речі, попри довжину так всього пляжу, попри ту алейку, яку я показував, завжди ви на другій стороні зможете знайти якийсь кафе, ресторан або ще щось. Це теж досить зручно. Знаєте, все-таки Пхукет, він більше про морський відпочинок, бо всі пляжі, які ми з вами вже не відвідали, вони всі, в принципі, досить круті. Попереду нас ще чекають багато інших пляжів, тож не перемикайтесь. І ми рухаємося в сторону пляжу Патонг-Біч. А тим часом ми з вами вже переходимо до огляду одного з самих популярних пляжів, які є на Пхукеті. Це є Патонг-Біч. Прийшовши на цей пляж, зараз можна бачити, що тут насправді є відлив. Вода відійшла досить так далеко. І зони для купання, вони тут і огороджені ось тими такими буйками жовтими, де люди можуть плавати. Тому що тут дуже велика кількість активностей, типу в воді джетські, банана-ботів, парасейлінгів оцих. Тож, зони для купання тут також є, вони виділені і обмежені. До речі, на рахунок води. Вода насправді на Патонг-Біч, по крайній мірі мені так здається, вона таке враження сама брудна на всьому Пхукеті, але тут немає ніякого такого сміття, вона просто така бруднуватіша, жовтіша, коричневіша, якось отак. Але тут цілком сміло можна купатися, люди плавають, нічого тут страшного немає. На рахунок піску, пісок, так, тут зараз у нас був відлив, тут мокре, зараз вийдемо вверх, де є пісочок. Дивіться, пісок. Пісок м'який, білий. Час від часу зустрічаються ось такі бички від цигарок. Тому що все-таки тут дуже велика кількість людей, що не досить приємно. Час від часу є якесь сміття. Але насправді це не дивно, тому що це самий популярний пляж на Пхукеті. Тут сама велика кількість людей віддихаючих, тут приїжджають, мабуть, всі, хто хоче в основному якоїсь двіжухи ввечері і так далі. Тому що, саме близько до всіх тусовок. І так, щоб зрозуміти, ось там є сторона, там є пляж, люди плавають. І ось навпроти є ось ця основна тусовочна вуличка Банглар-Роуд. Лежаки на цьому пляжі разом з зонтиком коштують за сет 200 бат, в принципі, так як і всюди.
Лежаків є теж дуже-дуже багато. Потім там далі теж, ну, по всьому пляжу практично є ось лежаки, де можна сховатися від сонечку. Так, тут ми йдемо глянемо на вартість морських екскурсій. Не екскурсій, а морських розваг, скажімо так. Ну от, джетські 30 минут 1500 за персону, парасейлінг 1500 і банана-бот 700. Ну і взагалом, попри от весь цей пляж, от ми бачимо, що так як от були відведені зони для купання, вони по всій довжині є, от конкретно де люди можуть плавати. Так, по другу сторону пляжу є така алейка, променад, де можна пройтися, в принципі, в тіньочку, тому що там є багато дерев, пальми і так далі. І там заодно і ви можете, в принципі, припаркувати свій скутер, якщо ви приїхали сюди на скутері. А ще що хотів сказати, там є часто всякі такі макашниці, де ви можете купити щось поїсти або попити. Тобто там є всякі кокоси, смузі і так далі. Особисто, на мою думку, хоч і пляж є такий відносно брудніший за всі остальні, вода не є така ідеально прозора, як на інших пляжах. І то, що тут велика кількість людей і активностей, я все-таки надаю перевагу цьому пляжу, того що розташування. Все є за розташування, тому що ти близький до всього. Місто Патонг, воно є надпопулярне, ну, в принципі, все, що вам треба, воно тут є. Не знаю, чи мені здається, чи ні. Ну, вода тут чистіша, ніж була в тій стороні пляжу. Або лише так здається. Ну і однозначно тут не так відчутно оцей відлив, тому що там ми бачили, там була дуже маленька оця зона для плавання, а тут вона, або просто тут більша зона для плавання. Вона прям тут, ну, комфортніше, мені здається, плавати в цій стороні пляжу. Ну, а ми з вами переходимо вже до огляду наступного пляжу. Ну що ж, ми продовжуємо наш огляд, і я вже дістався до Камала Біч. Теж тут ще ні разу не був, тож йдемо оцінимо цей пляж. Так, зразу бачимо, що тут є підряд кафешки. Ну, людей також достатньо, так як і на всіх інших пляжах. Глянемо, який пісок. Пісок чистенький, теж гарний. В цій стороні ми також бачимо достатньо лежаків, є потім далі. І я думаю, що в цій стороні теж. Ну тут вони ближче, йдемо сюди глянемо. Також за годину 4000 бат на джетський, півгодини 2000. До речі, їх тут нема так багато, от я бачу лише раз, два. Також ось там бачимо і лайфгард. І достатня кількість вільних лежаків. На рахунок водички. Ну, море чисте, гарне, прозоре насправді. Але за рахунок такої довгої затяжної хвилі вона піднімає ось цей весь дрібний пісочок. І воно спочатку здається таким мутнуватим. Та ж сама історія, позаду лежаків, в принципі, є там і масаж, бачу, і фрукти, і різні шейки, і кокоси можна придбати. Розміщений цей пляж відразу над пляжем Патонг, можна так сказати, того що
Це такий наступний відносно великий пляж після Патонгу, який є по цій лінії. Ну, людей не так, щоб аж дуже багато. Немає огородження, де люди можуть лише конкретно, де вони можуть плавати. Немає великої кількості катерів, немає великої кількості всяких таких от лодок. Це теж досить комфортно. Ну і море воно чисте, воно чистіше, ніж на Патонгу. Ось такий пляж. До речі, це є один з небагатьох пляжів, де ось довкола можемо бачити пальми на берегу. Я не пам'ятаю, на якому ми пляжі бачили, щоб ще було стільки пальм. Ну тут вони є. З другій стороні пляжу ми також бачимо, що тут є масаж, також є лежаки, також бачимо там є джетські, що можна взяти в оренду. На цьому пляжі коштує сет 2 лежака і зон 200 бат, але попри то мені хлопчина, який це там здає в оренду, відповідальний за це, він мені сказав, що також він може надати рушник і також тут є де прийняти душ. Якби це не є повноцінний душ, це є таке типу відерко з водою, скажімо так, щоб хоча б можна було вмити ноги з піску. До речі, це немаловажно, тому що тут мало місць таких, де я, бо я їх не знаходжу. Ось така інформація. До речі, в північній частині цього острова, тобто цього пляжу, перепрошую, острова, тут пісок переходить, тут не зовсім такий пісочок вже, а є маленькі дрібні камінці. Хоча я не можу сказати, що вони прям такі якісь великі, з того є сильний дискомфорт, але є от зона, де є от камінчики. Зараз хай вода піде. Ось такі. Ну і також тут є прямо на пляжу сітка, волейбол люди можуть поіграти. До речі, це не єдиний пляж, на якому я це замітив, але чесно це не звертав увагу. Я не знаю, кому чи багатьом людям це цікаво, в принципі, але ну, на багатьох пляжах є ось така от сітка для волейболу. Ну і також вихід з пляжу, я не знаю, я вийшов якимось. Що це є? Якась Gallery Residence. Я навіть не знаю, куди я це вийшов, чи все-таки сказати, що це є біч клаб. Ну, це є non-club. Неважно, виглядає, що це як якийсь девелопер, щось тут застроює. Ну, в будь-якому випадку, я пройшовся цілим пляжем, вийшов зовсім з іншої сторони, зовсім через якусь чужу будівлю і ніхто нічого це не сказав. Також майте це на увазі, що можна зайти і вийти, в принципі, через будь-який біч-клаб або ще щось, і тому немає ніякої проблеми. До речі, на рахунок тук-туків, на такому, як я зараз їду, як я позаду, у мене на Пхукеті це не є так, як на Паттайі, це не є такі Сонгтео, де ви можете дуже дешево переїхати. Досить часто вони є наоборот навіть дорожчі, ніж таксі, тож не запригуйте в перший же попавшийся вам тук-тук, спочатку запитайтеся, типу, скільки вам це буде коштувати, тому що, ну, реально, декілька разів я вже зустрічаю набагато дешевше замовити звичайне таксі, ніж проїхатись на тук-тук. Ще не встиг дістатися на пляж Турін, як тут вже є ціла куча всяких кафешок. Ну не кафешок, палаток. Що я їх називаю постійно кафешками. Типу, вплоть до того, що навіть можна ось поїсти на пляжу і ціни відносно. Зараз гляну. Барбекю чикен 100 бат. Таке, знаєте, я от вроді тільки війшов на цей пляж, а якась атмосфера інакша. Ось там музика, там куча кафешок, тут якісь палатки, якесь свято. Я не знаю, в чому, може, люди до чогось готуються тут і до якогось там, до якоїсь події, але ну це виглядає так якось цікавіше. Пляж відносно не є великий. Я зараз орієнтовно десь його на середині, і ми чітко бачимо там і ось там якби другий кінець
пляжу. До речі, лежаки є лише, я так зрозумів, в краях цього пляжу. Будь там, зараз ще пройдемося, бо можна їх взагалі не бачу. Так, я помилився, лежаки вони є, але вони більш сховані туди вдалину, під дерева, в тіньок. Не знаю, хороший, комфортний на вигляд пляж. Тож дивіться, я все-таки вирішив покупатися на пляжі Сурін. Водичка є така досить хороша. Я не знаю, вона всюди, на всіх пляжах є хороша і прикольна. Мабуть, на Патонгу тільки вода є трішки брудніша, тут вода є досить чиста, досить прозора. Ось. До речі, відносно досить глибоко порівняно з іншими пляжами. Тут так само, як і на пляжі, де це ми були, Ката Ной, по-моєму. Теж буквально пару метрів від берегу і вам вже от по груди. Так що це не є такий досить сильно мілкий пляж. Мабуть, це вийде одне з самих скучних таких відео, тому що, в принципі, всі пляжі на Пхукеті, вони є досить круті. Тут просто питання, де ви виберете розташуватися і, в принципі, типу, яка локація вам більше підходить. Тож, не знаю, переглянете цей огляд цих пляжів, може для себе знайдете, що конкретно підходить вам. Не відмітилося, це те, що є дуже сильна така зворотня тяга в морі, тобто коли ти спочатку приходить хвиля, тебе пихає в одну сторону і дуже-дуже сильно потім тебе затягує назад. І не знаю, якщо ви не впевнені, не сильно вмієте плавати, то будьте обережні. Я вже на кожному пляжі це зробив і тут я теж давайте це зроблю. Пісок. Пісок, він такий, як всюди, він всюди хороший. М'який, без бруду, без камінців. Просто хороший пісочок. Ще раз ось покажу, як виглядає сам пляж. Тут можна... Шезлонгів, до речі, достатньо. Спочатку мені не кинулися в очі, але їх і тут досить достатньо під деревами сховані. Мабуть, це навіть зручно. От. Ну і також, мабуть, як і на кожному пляжі, тут теж я бачу є ось, типу, джетський в оренду і пропонуються різні тури. До речі, що саме цікаво, тут і джетський навіть дешевше, ніж на попередньому пляжі, що ми бачили. Тут за годину 3,5, а там, по-моєму, було 4000 бат, якщо не помиляюсь. Ну і ще такий момент, 20 бат і можна сполоснутися, в принципі, від піску. Це добре, тому що, реально, так як я говорив, таке мало дає. Знаєте, що я ще би сказав? От душ душом, окей, я вже хоч на якомусь пляжі це знайшов, але от передівалок їх ніде немає. Якщо ви, наприклад, приїхали на чужий пляж, просто поплавали, потім кудись треба вам далі їхати і не хочете їхати в мокрому, то передіватися тут нема де. Приходите по старинки ось так. Прикрився полотенечком, знайшов якесь укромне містечко якось тут. І так передіваєшся. Ну і я дістався, мабуть, на останній пляж нашого огляду, це є Бангтау Біч. Це є один з найдовших пляжів Пхукету. Його протяжність складає аж цілих 8 кілометрів. Ось тут такі ципки бігають. Ну, водичка така сама, як і на пляжі Сурін, де ми з вами були. Ось попри довжину пляжу є ціла куча таких от біч-клабів. До речі, багато людей. Я щось очікував, що тут буде набагато менше людей. Попри його довжину 8 кілометрів, я думав, що тут не буде так відчутно такої великої кількості людей. Пісочок такий, як і всюди. Він чистий, без бруду. Біленький, гарний. Водичка прозора. Прозора.
Вода теж дуже гарна тут. Ну і дивіться, на рахунок таких звичайних лежаків, які позаду мене, вони ніде не відрізняються, вона коштує також по 100 бат. А ось на рахунок, якщо ви зупиняєтеся в біч-клабі зовсім інша ситуація. В біч-клабі вам запропонують зовсім іншого типу відпочинкові ці ліжка. Ось типу так як от в цьому є біч-клабі, тут є різні варіанти. І коштує тут зовсім це по-іншому. Тож, одне ліжко 2000 бат, single bed. Якщо ви хочете VIP, то є 5000. До речі, з цих 2000 воно включає лише 1000 для їжі і напоїв. І також одне полотенце. Ну, пляж гарний, вода чистенька, пляж широкий. Ну і він такий самий віддалений, в принципі, від Паттонгу. Ну і на цьому я буду завершувати своє відео, тому що я вже обійшов більшість пляжів Пхукету. Я сподіваюся, мені вдалося вам розкрити їхні особливості, не особливості. Але, мабуть, я не знаю, це досить таке скучне, однотипне відео, тому що постійно море, постійно пляж, і всі вони хороші, всі вони однакові. Вам потрібно, мабуть, буде зорієнтуватися на локацію, де ви хочете зупинитись. А потім вже тоді вибирати, а потім вже тоді дивитися огляд того пляжу, чи він вам дійсно підходить. Ну а я буду прощатися з вами. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Не забувайте, що ваша підтримка для мене є дуже важлива і мотивує робити більше і більше відео. Тож, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Всім пока!